Туристичний бум, що охопив цього літа Херсонщину, був викликаний не появою нових туристичних продуктів або поліпшенням інфраструктури. Через карантинні обмеження значна частина українців, які звикли відпочивати за кордоном, стали подорожувати своєю країною. Найбільше нарікань у курортників, які їхали до пляжів Генічеська та Арабатської стрілки, викликали дороги. Когда люди моих отдыхающих с полдороги забирают такси, потому что у них отлетело колесо. И второе такси вызываем, чтобы отвезти колесо на шиномонтаж, потому что у них там еще какая-то проблема. Да? Но это, конечно, портит впечатление. И когда говорят, да, у вас все прекрасно, но ваши дороги. То есть нужно делать выводы. И я думаю, что это будет немаловажная причина, по которому некоторые откажутся от повторного посещения нашего региона в следующем году, если ничего не поменяется. Единственное, что дороги мы сами не можем делать, да, то есть ни частные предприниматели и ни сельская рада, это не в наших силах. Это единственное, что было бы хорошо, если бы помогала держава нам в этом. Дороги. Все остальное мы можем делать сами. Одні з найбільш привабливих локацій Херсонщини – багата на природні рекреаційні ресурси Арабатська стрілка і унікальний біосферний заповідник Асканія-Нове. Через погані дороги відрізані від цивілізації і один від одного. Велике будівництво поки що сюди не дійшло, хоча за планами Херсонщина мала отримати рекордну кількість відремонтованих кілометрів доріг. Ще раз, 170 кілометрів доріг – це більше, ніж 10 років разом взятих до цього. 10! Я розумію. Якщо ви не можете дати нормальну... Я можу і даю! Я можу і даю! Я можу і даю! Я можу і даю! Ви чуєте мене? Ні, я не бачу дороги. Ці емоційні діалоги генічеських підприємців з головою обласної адміністрації Юрієм Гусєвим відбувались цього літа. Я хочу, щоб ви мені відповіли на питання. За що я плачу податок? Я кожен тиждень їжджу до Херсона назад, дороги нема. Я плачу податок. 3,20 з кожного літа. У мене 3 автомобілі. З них 2 представницького класу. Я плачу на запчасті. Ну, ви як менеджер, ви господар області. Я хочу об'яснити, хто мені компенсує ці гроші. Чому я повинен гроші платити по закону, а сервісу не отримати? Тому що гроші на цю дорогу виділені, проєктна документація є, тендер проведено, зараз зупинено антимонопольним комітетом. І, на жаль, будівництво може розпочатись не раніше 25 серпня. І зараз вже сплановані всі кроки для того, щоб 25 серпня почалось будівництво. Ми планували, що це мало бути ще восени, для того, щоб люди, які зараз приїжджають на море, їхали вже по нормальній дорозі. Повторюсь, були певні процедурні моменти на державному рівні в антимонопольному комітеті. І зараз, 25 серпня, має початись капітальний ремонт цієї дороги, по якій на сьогоднішній день їхати дуже складно. Дорога, про яку говорить Гусєв, це траса загального користування державного значення Р-47 Херсон-Новокаховка-Генічеськ. Дорога на Генічеськ багато років капітально не ремонтувалась. Та й зараз служба автомобільних доріг закупила роботи не з капітального, а з поточного середнього ремонту. На ремонт 3 відрізків дороги витратять більше 250 мільйонів гривень. Дві ділянки ремонтуватиме ПрАТ «Хмельницьке ШАБУ номер 56. Третій лот виграла компанія «Ростдорстрой» із Одеси. Найгірший стан дороги на Генічеськ був біля Новотроїцького. Покриття тут фактично не було. Ремонтні роботи ще ведуться, і на деяких ділянках до Генічеська цілком комфортно їхати. Проте до інших ще не дійшли. Як і відрізок дороги, що веде до заповідника Асканія-Нова, який щорічно втрачає безліч туристів саме через відсутність нормального дорожнього сполучення. Едешь целый час, и вот так вот. На большом автобусе подушку даже оторвали, он там, невозможно ездить, дороги вообще нету. Я поехал в Херсон, а тут надо было ехать на Асканию. Я предложил трем перевозчикам, никто не захотели ехать, потому что дорога плохая. Вот сейчас дальше проедем, и вот посмотрите, что там творится за дорогой. Невозможно ехать. Маленьким еще как-то объезжаешь, а большим вообще невозможно ехать. У місцевій владі не впадають у відчай та очікують, що велике будівництво біля Асканії-Нова почнеться в наступному році. Попри карантин, сподівання на вдалий туристичний сезон високі. Я думаю, що якийсь значний процент туристів просто відмовляються їхати
на екскурсії до Асканії саме через жахливий стан доріг, тому що зі сторони Херсона можливо і там нормальна дорога до Асканії Нова через Чаплинку, а зі сторони Арбатської стрілки це єдиний шлях добратися до заповідника Асканія Нова. Постійно і керівництво біосферного заповіднику звертало увагу на всіх рівнях щодо критичного стану зазначеної ділянки дороги. Але ну до цього часу і на сьогоднішній день поки що фінансування не знайдено. Але ж я кажу про те, що перший шаг зроблено, тобто знайдено кошти, виділено кошти, проведено процедури саме для розробки проєктно-кошторисної документації. А за інформацією, це близько 10 мільйонів гривень, тобто вже профінансовано або планується профінансувати. Договір на ремонт під'їзду до заповідника Асканія-Нова служба автомобільних доріг у Херсонській області уклала з компанією «Хмельницьке ШАБУ номер 56» лише 3 листопада. Завершення робіт – кінець наступного року. Тож і в сезон 2021 року туристи і курортники добиратимуться до Асканії-Нової поганими дорогами. Зазначимо, що і на цьому відрізку автодороги Р-47 передбачено не капітальний, а поточний середній ремонт. При цьому вартість контракту склала 307,5 мільйонів гривень. Зазначимо, що на ремонт дороги Херсон-Новокаховка-Генічеськ уряд виділив із ковідного фонду 157 мільйонів гривень.